У Вінниці триває конкурс «Новорічний настрій». Розпочався він з 29 грудня 2011 року і триватиме до 13 січня 2012. Місцеві мешканці мають проявити творчий підхід та креативність у оформленні фасадів своїх будинків, вікон та балконів. Головна умова – прикраси треба зробити своїми руками та ще й втішити своїм креативом сусідів і перехожих. Започаткований конкурс минулого року і вже прийшовся до вподоби багатьом вінничанам. Серед них і сім'я Левченків – одна з кандидатів на перемогу. Готуватись до конкурсу «Новорічний настрій» родина Левченків розпочала ще у березні минулого року. З того моменту жоден їхній день не обходився без виготовлення прикрас. Щовечора в сім'ї вирізали сніжинки, лагодилась електрика на ілюмінації. Як результат, на подвір'ї біля 200 метрів гірлянд. Вони розташувались на заборах та деревах, поряд сяючі новорічні олені, ялинка і навіть лазерний проектор. В темряві він розсіває по двору безліч вогників. Почесне місце серед прикрас займає величезний банер, виготовлений наче то новорічна листівка за радянських часів. На цей рік вирішили також приймати, вже якби справа самого принципу, як же ж не поборотися і наступний раз, і собі підняти настрій, і все ж позмагатися за якісь певні винагороди. Готувались до конкурсу всією сім'єю. Сніговика та ці гірлянди з пластикових ложок виготовила берегиня сімейного вогнища Ольга Левченко. Дісталась робота і найменшому члену родини. Я допомагав чіпляти, приносити, подавати. Участь у конкурсі «Новорічний настрій» родина Левченків бере вже вдруге. Ідея позмагатися належить старшому сину Юркові. Бажання хлопця насамперед підтримала мама. Все, що дитина розповідала, що потрібно зробити, все допомагала зробити, все сніжинки вирізали, сніговичка робили, світла не було в нас, ми завжди літом там цілий день робили, все складали, а вечором починали включати, щоб все було в нас гарно, щоб все світилося. Результати конкурсу «Новорічний настрій» стануть відомі 13 січня під час закриття головної ялинки міста. У родині Левченків кажуть, наступним їхнім змаганням стане конкурс «Зразкова садиба».